Вітаю у промову. Нині дуже популярним стало дбати про свій особистісний чи кар'єрний ріст. Чи зріст. Інформаційний простір рясніє оголошеннями про курси чи тренінги особистісного росту. Чи зростання. Тож, яке слово тут вживати правильно? У більшості словників, зокрема й академічному 11-томному, сказано, що зріст – це те саме, що й зростання. Але все ж різниця між цими словами є. Слово «зріст» переважно вживаємо, коли йдеться про довжину тіла людини. Іноді замість «зріст» кажуть «ріст», але це не літературний варіант, а розмовний, що виник під впливом російської мови. Зростання ж – це збільшення, підвищення, набуття чогось, наприклад, досвіду, уміння чи знань. Тому, якщо хочете збільшити не лише кількість сантиметрів, а змінитися якісно, скажіть про зростання. Говоріть українською правильно та, незважаючи на довжину вашого тіла, дбайте про особистісне, професійне та кар'єрне зростання.